Він не шумний, і ви це сьогодні побачите. Якщо він літає над вами на висоті навіть іноді 100 метрів, він може залишатися для вас несподіваним. Якщо літак з ДВС-ним двигуном, такий як Орлан, буде летіти на висоті 100 метрів, ви його почуєте за 3 кілометри. Це як мопед буде до вас їхати. А цей може отак, якщо стояти спиною, а він буде за спини летіти, про нього можна дізнатися тільки коли воно тут пролетить. Тобто коли він вже скинув все. І це надає нам перевагу. Загалом багаторазових таких концепцій росіян не існує з електричними, ну фактично ні у кого в світі поки що не існує такої історії, бо нам вдалося ще поміститися свою розробку між класами. Тобто в першому міні-класі, там де максимальна злітна вага 7,5 кілограмів, там є з ударного тільки камікадзе. Багаторазових ударних дронів там нема, оце перший такий. У нас пріоритет цілий для екіпажів, він це пункти управління, це станції радіоелектронної розвідки, іноді станції радіоелектронної боротьби, це склади паливно-мастильних матеріалів, склади з боєприпасами відкритого зберігання або пункти завантаження-розвантаження боєприпасів. З нашою концепцією вартість виконання місії – це фактично $100, ну, будь-якого нанесення будь-якого удару. З будь-яким дроном камікадзе вартість виконання кожної місії – це 20 плюс тисяч доларів. Іноді, якщо хлопці слідкують за радіоперехопленнями, за ефіром, ну, кажуть, що да, дивуються. Там нецензурної лексики багато в цих здивуваннях, такого страху, відвертої паніки. Ну і це приємно. Ну, нас, як розробників, це тішить. Наш проєкт довгі 5 років тримався через певні причини і обставини у такому своєрідному інформаційному вакуумі. Ми нікому не розповідали про проєкт, він продовжував працювати, продовжував виконувати певну роботу. І навіть коли з'являлися чутки, що можливо це був застосований отакий от дрон, ні по той бік лінії зіткнення і навіть по наш бік лінії зіткнення люди не могли повірити, що це можливо. Казали, ні, це якась фантазія, такого не може бути. Мета була створити багаторазовий дрон для того, щоб кожного разу, як, наприклад, у дронах камікадзе, не бити об землю вартісні комплектуючі радіоелектронні, не бити камеру дорогу, не бити автопілоти, датчики, ну, це все коштує грошей. Тому ми починали думати, у нас була концепція дрону камікадзе, вона успішно працювала, але ми від неї відмовились. Це було дуже дорого для нас. Сьогодні межа собівартості виробництва – це $50 000, де ви можете отримати в комплексі літак, станцію наземного контролю по стандартах НАТО. Потім у складі комплексу є катапульта, транспортні контейнери пелі, є отакий дерев'яний ящик для великого літака. Є антенна і, відповідно, пульти, додаткові батареї для літака, додаткові батареї для ноутбука, для того, щоб ви могли робити гарячу заміну, якщо, наприклад, вам це потрібно. Ми отримали вже значну кількість звернень від хлопців. Вони просять, щоб у комплексі було по 2 літака. І ми розуміємо, чим це обумовлено, тому що якщо у вас щось відбулося, або якийсь краш, або на старті, або на посадці, або через відмову якоїсь деталі, або через помилку оператора, ну таке буває. Все, що літає, все може впасти. Боїнги за мільйони доларів падають. Трапляється і таке. А бойова робота – це така машина, як коли, якщо вона вже запустилася, ну не можна випадати з неї. Це ніхто не хоче з тих, хто цим займається. І нові комплекси з двома бортами вже будуть покращеними. Але це потягне трошки здорожчання процесу, але воно все одно буде не більше, ніж $70 000 за комплекс. І це, знов ж таки, буде найдешевший багаторазовий ударний дрон у світі. Жорти-жорти. Все. Я копаю трошки. Ну і вашу роботу ти зробиш, так? Потім ніжним чоловікам. Макую.
видали. Та пластик просто не лишати в землі. Що, поламали бомбу? Отже ж, не вігласно. Цей пластик екологічно чистий, він зроблений з кукурудзи. Серйо? І він біорозкладає. Два роки і він розкладається кукурудзу. Тобто ви засієте кукурудзу? Екологічно чиста бомба. Серйозно? Це важливо. Якби я знала, я ж тут просто стільки збирала пластику, я думала. Ні, тільки носик, сама труба не гниє. Оце ціль ж да, була, і ти метр, да, влучила? Так? Ти ж пуляла? Ні. Ну, скажи, що ти? Це командна робота. Ну, я розумію. Так, ось ця палиця. Це є наш таргет. Ще поки ніхто не збив, але ми бачимо, хтось нещодавно влучив, ну просто задів увага міни. Поки що, як то кажуть, ще жоден не збив палку, але всі ціляться в неї і дуже сильно хочуть саме по ній вдарити. Так, щоб... Ну, але цей результат – це дуже чудовий результат, насправді. Радіус суцільного ураження 34 метра – це, умовно кажучи, якщо от 10 метрів від нас впаде контейнер, нам з вами буде дуже неприємно. Ми відмовились від 5 пропозицій о придбанні наших комплексів закордонними країнами, оскільки ми люди, які цю війну бачать з 2014 року, ну більша частина нашої команди, ми розуміли, що в певних межах, якщо ми будемо гнатися за контрактами, які, можливо, б зробили нас всіх давно вже дуже багатими, ми віддамо технологію в руки нашому потенційному ворогу, і потім ця технологія буде обернута проти нас. Ми не могли піти на такий ризик, і фактично там деякі з цих пропозицій можна було сприймати як пропозиції, де зацікавленою стороною був агресор, тобто Росія. І ми відмовились від цих пропозицій. Нам вистачає зараз ресурсу, і ми за це дуже дякуємо всім людям, які допомагають нашому проєкту, тим, що ми можемо робити зараз ще більш якісними наші дрони і забезпечувати більшу кількість підрозділів цими дронами. Будемо сподіватися, що нам цього вистачить для того, щоб отримати перевагу у цій війні над нашим ворогом, але ми починаємо думати над тим, що масштаб цієї історії міг би бути насправді трохи більшим, але для цього потрібно мати політичну волю від керівництва держави для того, щоб принаймні нам не заважали її масштабувати. Тут, так. Да. А позацентральний? Так, да, він реально дуже легкий. Прикольно. Ну що? Я думала, не втримаю, але ні. Не такий, не такий.